бачимо сьогодні, де якась сюрприз палац, культура і жінка в першій частоті сольної концертної програми на гостях. Молода помута українська етно-поп-співачка Северина з концертної програми «Там, звідки я». Ти скажи поруч з нами. Нас є чудова нагода поспілкувати, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Запрошуємо сьогодні о 19.30 в Палаці культури Шевченка у першій Трускавці сольної концертної програми на звістях молода талантна етно-поп-співачка Северина. В Палаці культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою на звістя молода талантна українська етно-поп-співачка, виконавиця пісень, волонтер Северина з концертною програмою «Там, звідки я» в супроводі шоу-балету. Северина вже поруч з нами. За декілька хвилин буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож, підходьте до нас.
запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка вперше в Трускавці сольної концертної програми. У нас в гостях молода талута українська етно-поп-співачка, виконавиця пісень Северина з концертною програмою «Там, звідки я» в супроводі шоу-балету. Северина вже поруч з нами. Вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Хто бажає автограф, підходьте, артистка вам подарує листівочку. Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка вперше в Трускавці сольної концертної програми. На гостях молода та українська етно-поп-співачка, виконавиця пісень Северина в супроводі шоу-балету з концертною програмою «Там, звідки я». Северина вже поруч з нами. Вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Ну а за декілька хвилин буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Шановні дочуваючі та гості нашого міста, ми запрошуємо вас 31-го на чудову концертну програму, де вас співає народний артист України Павло Зібров, 1-го легендарний гурт «Фрістайл», 2-го Ірина Федишин.
І нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях молода та українська етно-поп-співачка, виконавиця своїх пісень Северина у супроводі шоу-балету з концертною програмою «Там, звідки я».